Партия «Зеленых» готовится к президентским выборам. На всеукраинской конференции эта политсила выдвинула своего кандидата, и им стал депутат от БПП Сергей Рудык. По словам руководства «Зеленых», нардеп давно сотрудничает с ними и не раз поддерживал законопроекты данной партии. Сам парламентарий поблагодарил коллег за доверие и попросил дать ему время для раздумья. Я вдячний партії «Зелених» за висунуту пропозицію, за ту довіру, яку вони мені висловили. Я обіцяю дуже серйозно, ретельно її обміркувати і разом з ними, об'єднавши наші команди, подумати, як зробити так, щоб і президентська кампанія прийшла достойно для партії «Зелених», і в результаті повернути те, що давно вже бракує в українському парламенті. Там давно зачекалися на фракцію партії «Зелених України».